Із цього балкону ще 50 років тому безперешкодно і чітко міряв поглядом вигляд чи не на весь проспект, зроблено майже всі фотографії, які вперше в редакції показав нам колега. Режисер телеканалу ТВ-21 «Унгвар» Валерій Коломієць. Уперше, бо тільки нещодавно отримав їх у цифровому форматі. А фотографував на плівку, як і його друзі в ті часи. Ця фотографія знята із дому напротив. Где жил мой друг, соклассник Владимир Мухамедзянов. И он сфотографировал, вот тут и есть моя квартира, и этот самый балкон, с которого сняты все остальные фотографии этого проспекта мною. С этого, ракурс с этого балкона. Направо, в сторону вокзала, вот здесь видно вдали строение, это элеватор, зерновой элеватор. А это налево отснято, на перекресток улицы Капушанская и проспекта. К фотографии меня, можно сказать, приучил мой отец. Это было где-то в 56-57 годах, мне было 5 лет. А он активно увлекался фотографией. Фотографировал друзей, фотографировал нас с мамой. И наш двор многочисленных моих друзей потом дарил нам все фотографии. В те времена это была достаточная редкость, ни у кого больше не было. У меня было фотоаппарата. Я хорошо запомнил, какая волшебная была атмосфера этого процесса. Ту чарівну атмосферу досі відчуває Валерій Коломієць. Минуло за півстоліття, а запахи в пам'яті залишились. Нужно было в совершенно темном помещении, в котором стояли такие заманчивые запахи, кисленькие, вкусненькие. Оказалось, это запахи растворов, проявителей, закрепителей, в которых обрабатывалась пленка, обрабатывались фотографии. Стоял, отец заранее готовил там на кухне все необходимые приборы, свет выключался, и в свете маленького красного фонаря, красный свет не засвечивал ни пленки, ни фотобумаги. Начинался этот процесс. Самый фантастический, прямо сказочный момент, когда на белых листах фотобумаги, которые он опускал одно за одной, в ванночку пластмассовую, в которой был налит проявитель, раствор проявительный. И вот на белом, медленно, из ничего, как для меня в том возрасте, проявлялись сначала черты какого-то нашего двора, потом лица моих друзей и я. И на белом проявлялись, ну, практически как чудо, как сказка. Таку казку вирішив створювати й сам Валерій Коломієць. Тим паче в спадок від батька залишились потрібні вміння. Хоч тоді був просто глядачем. Минав 1968 рік. На побачення на балкон кликала цікавість. А замість квітів Валерій Коломієць приносив фотоапарат. А це вже, к сожалению, не було. Я був випускником 10 класу 9 школи в этот момент. І ми з друзями увлеклись самостоятельно фотоаппаратом и съемками. Для того, чтобы отснять что-нибудь, мы заряжали пленку, и первые 2, 3, 4 кадра, они могли быть в результате засвечены. Такая технология была. И поэтому их нужно было бы отснять, чтобы не просто промотать, а отснять что-то, что не особенно дорого и жалко, если потерялось. Так, зовсім випадково старовинна архітектура проспекту отримувала документальне підтвердження свого існування. Особливо змін. Архітектурний комплекс зникав, розчинявся, губився в нових забудовах. Валерій Коломієць не приховує. Якби знав, що ті світлини, останні з Могікан тодішньої реальності, стануть цінною історією, то фотографував би більше. Желання зафіксувати то время, архитектуру, но не было. Да, и вряд ли могло быть. Мы тогда считали, что это все вечное. Вокруг нас, что самое интересное, это мы. И что это так и будет стоять. Этот город, который я обожаю, я тут родился, и всю жизнь живу, и работаю. Все эти старинные улочки. Сейчас бы я с удовольствием в том времени наснимал то, что сейчас еще на старинных открытках. А тогда мы снимали так. Эти пленки, отпечатав своих друзей и самого себя, раздав фотографии, с тех пор, ну, сколько, с 68-го года, это
54 года пылились, лежали. Прошло время, их уже не было возможности отпечатать заново по причине отсутствия их самого технологического процесса. Проявительной, фотобумаги, все стало цифровым. Та все ж у цифровій ері знайшлося місце і плівкам, із яких ще можна дістати старовинні зображення. Друг, колегам Валерія Коломійця Костянтин Кіш має хобі – оцифровувати плівки. Робить це за допомогою спеціального сканера, який придбав, аби перевести в цифру спершу власний архів старовинних фото. Інколи плівка була більш-менш нормальна, інколи буває така, що головне її добре оцифрувати, щоб вже занести в комп'ютер. Для того просто треба на перебільшеної якості її підсканувати, щоб був запас. Сканером, спробувати сканером зробити так, щоб все, що на ній є, передалося в цифру. В рамку треба зарядити цю плівку і потім вкласти її. Там теж є настройки, куча настроїк всяких своїх. Ну, їх ліпше не приміняти, тому що ліпше руками робити. Тільки так, воно буде ліпше всього, коли руками. Вставляємо сканер, як обичний цей, воно це відскановує з моїми настройками, а потім уже далі Photoshop. А вже потім вже з готовим цифровим файлом вже тоді вже треба сидіти на фотошопі і дуже ретельно те все вичищати. Там уже ручна така робота йде, дуже довга, скрупульозна, чека. І то це все більше всього займає по часу. І важливо просто забрати технічні недоліки, але не втручатися в саму світлину. Ось як, до прикладу, старовинна фотографія філармонії. Все, пляму видавили. Треба ще мало підрівняти буде. Подряпина через весь кадр йде, треба її забрати. Хочеться більше всього оригіналу, щоб був. Ну і з другого іншого боку, треба щось якось теж їх довести до більш-менш нормального результату. Це наша синагога тих часів, 54-й рік. Вона, в принципі, є на багатьох фотках, ну буде ще і так. А ця фотографія чим унікальна, бо що, чого на ній нема? А подивіться самі, бачите, нема цієї спереду. І це ж була синагога, а в неї тут була зверху ліра, закритий був знак, звізда Давіда. Бачите, тут нема прибудівлі, нема ту, що зараз стоїть, як філармонія. Деякі оцифровані фотографії Костянтин Кіш із дозволу власників світлин виставляє в соцмережі. Аби сучасне покоління бачило, яким було місто колись, а досвідчене, щоб перенеслось у свої спогади, пов'язані з Ужгородом. Багато людей, хто хотів би подивитися і припам'ятати, як воно було. Так, я знаю, що це не я такий один, таких людей багато. І як показав цей Фейсбук, що да, так і є. Багато людей спам'ятають, як вони були при тому часі, де вони ходили там, де бігали, яке було місто на той час. Зразу витягає з минулого ці всі спомини. Просто люди вспоминають себе та й все. А для вас чим є такий процес, як теж можливістю відродження історії або щось таке? Ну, от від часу, да. Чому? Це, ну, для мене це цікаво. Подивитися і архів збільшити, подивитися, як я самий був в ті роки. Для Валерія Коломійця фото – спосіб любові до свого міста. А ще повернення найцінніших моментів свого дитинства. Сопровождається грустними нотками. Ну да, не буду скривати. Это тоже 68-й год. Просто она более интересна как фотография таковая, не как документ, как выглядела стройплощадка. Это вот здесь в кадре так называемый комбинат бытовых услуг «Смиричка». И территория перед ним, и начало улицы Заньковецкой, которая брала вот этот дом, выходил и на проспект. Это был магазин «Прогресс». А чем интересно, потому что это в кадре два моих двоюродных брата, которые были в этом, ну, первоклассниками и шли
зі школи домой. Я їх сфотографував. Той балкон досі не зводить очей із проспекту. Щоправда, нині просторим панорамам дещо заважає гілка дерева, яке вже суттєво виросло за півстоліття. Та й забудови перекривають вигляд на просторий проспект. Часто ми нівелюємо цінність фотографій, зроблених швидко на смартфон. Мовляв, це може кожен. А ще, як і колись Валерій Коломієць, гадаємо, що все навколо буде вічним. Тим часом стаємо фіксаторами сучасної історії міста, яку через років 50 із захватом слухатимуть ще ненароджені покоління ужгородців. І, можливо, завдяки нашим нинішнім світлинам вивчатимуть історію міста. Плівка мотивувала берегти кожен кадр, а ми можемо необмежено фіксувати і берегти миті. А в нинішній час війни кожна мить особливо цінна.